Я рада вітати вас, друзі, на телеканалі «Правда тут». Це програма «Паралелі». Сьогодні говоримо про погоду і клімат, як він буде змінюватися. Справа в тім, що саме зараз готується заява Всесвітньої метеорологічної організації щодо зміни клімату, і у нашій студії член робочої групи із підготовки відповідної заяви про те, що нас буде чекати вже незабаром. У студії Тетяна Адаменко, керівник відділу агрометеорології Гідрометцентру України. Сьогодні в ефірі «Паралелей» кандидат географічних наук Тетяна Адаменко. Закінчила Одеський гідрометеорологічний інститут, керівник відділу агрометеорології Українського гідрометцентру, автор динамічної моделі прогнозування врожаю сільськогосподарських культур в залежності від погодних умов, співавтор національних монографій «Клімат України», «Стихійні та небезпечні явища погоди в Україні», «Оцінка впливу змін клімату на галузі економіки», член робочої групи Всесвітньої метеорологічної організації з підготовки щорічної доповіді щодо змін клімату на планеті. Пані Тетяно, здрастуйте. Доброго дня. Що ж такого, насправді, епохального ми зможемо дізнатися? Тому що всі звикли до того, що завжди кажуть, от потепління і так далі. Але наскільки можна серйозно сприймати ось ці прогнози, наскільки можна серйозно і, можливо, навіть із певною тривогою ставитись до того, як змінюється клімат? Що стосується вашого питання про наскільки серйозно це все. Це надзвичайно серйозно. І це за висновками світових експертів зі зміни клімату, наразі людство перебуває в конфлікті з кліматичною системою. Так. Цей конфлікт полягає в тому, що температура повітря на планеті підвищується. Якщо ми, Україна, континентальна країна, також зазнаємо цих змін, однак вони завдяки нашому географічному положенню не є такими трагічними, як для багатьох інших країн. Міжнародні експерти зі зміни клімату говорять про те, що більше ніж 100 країн, які розвиваються на планеті, це перш за все країни, які знаходяться на островах, які знаходяться нижче рівня моря, вони згодом можуть зазнати взагалі катастрофи, тобто можуть зникнути взагалі. І це все пов'язане із зміною клімату. І я знаю такі думки про те, що це якийсь заговір, якісь лобійські настрої, що немає ніякого потепління і так далі. Однак я, як людина, яка працює з даними метеорологічних спостережень в Україні і в світі, я можу абсолютно точно сказати про те, що клімат змінюється і потепління, воно таке є, воно відчутне. Якщо брати територію України, по-перше, зміна клімату вивчається за показниками метеорологічних спостережень на всіх метеорологічних станціях світу. Україна є частиною глобальної мережі спостережень. На території України на сьогодні спостереження проводять на 163 метеорологічних станцій. Причому цей ряд спостережень, тобто від початку і до сьогоднішнього дня, він налічує від 80 до 130 років. Тобто це такі тривалі 130 ряди. 130 років так, спостерігають клімат в Україні. А в Києві обсерваторія, не обсерваторія, а метеостанція Київського національного університету, вона взагалі розпочала спостереження свої 138 років назад. Угу. Тобто це безперервні ряди спостережень. Спостереження проводяться за єдиною методикою. Тобто це такі абсолютно надійні дані. Якщо проаналізувати ці дані, ми бачимо, що температура повітря останні 30-40 років невпинно підвищується. Значить, повернемось до заяви про
Саме просто, яка зараз готується, да, і готується, от буде випущена. Буде а оскільки ви в нашій студії сьогодні член робочої групи, так, із підготовки цієї заяви, то ми маємо можливість почути це все раніше, ніж у всьому світі про це дізнається. Ну, по-перше, попередня заява готувалася у жовтні місяці, коли у Польщі відбувалась конференція сторін з кліматом. І вже тоді було заявлено, що за 8 місяців висновками спостережень за 8 місяців, на планеті 2018 рік міг стати четвертим найтеплішим з цих 130 років. До речі, нічого собі. До речі, в Великобританії є метеорологічні станції, які спостерігають більше ніж 160 років. Ну, Великобританці або англійці, вони законодателі мод в кліматології, в світовій. Угу. Але в них є небезпека, про яку ми теж сьогодні так, згадаємо. Так, обов'язково. Про те, що частину Лондона може затопити. Так, і ці такі апокаліптистичні такі висновки саме йдуть від англійців, тому що вони, так сказати, шкурно зацікавлені в тому, щоб не допустити, запобігти. Да. Так от, в цій попередній заяві вже наголошувалось про те, що це можливо бути 18-й рік одним із найтепліших. А зараз, уже коли отримані дані 12 місяців спостережень, вже чітко визначено, що це четвертий найтепліший рік за весь період спостережень. Причому найтепліші на планеті – це 17-й, 16-й, 15-й, тобто 4 роки підряд середня температура стає гарячіше на планеті. І середньорічна температура, яка є основною характеристикою глобального потепління, вона підвищилась вже майже на 1 градус. Тобто 15, 16, 17, 18 рік вона перевищувала стандартну кліматичну норму на градус. Тоді, як ви ж знаєте, що є такий документ, як Паризька угода по клімату, так? Про недопущення підвищення середньої глобальної температури більше, ніж на 2 градуси. Тому що якщо таке відбудеться, то це відбудеться руйнування кліматичної системи. І клімат стане більш непередбачуваним. Крім того, це унеможливить взагалі навіть прогнозування погоди. Та ви що? А зараз в нас на градус. На градус. Значить, наразі відбуваються дуже складні міжнародні переговори. І якби боротьба йде за те, щоб не допустити підвищення температури більше ніж на 1,5, щоб не дійти до 2 градусів. Які 2 градуси визнані як точка неповернення. А як ми можемо цьому запобігти? От як ми можемо дійсно, працюють заводи, є в них якісь випаровування, ну не якісь, а серйозні. Але невже це все настільки впливає? Що в першу чергу впливає? В першу чергу впливає використання викопного палива. Тобто на 95-100% світовими експертами визнано, що головний винуватець глобального потепління – це підвищення концентрації СО2 в атмосфері. А підвищення концентрації відбувається за рахунок того, що все більше і більше викопного палива використовується. Значить, всі ці міжнародні угоди, вони присвячені чому? Ну, я скажу дуже просто. Тому що запобігти збільшенню концентрації парникових газів в атмосфері. Взагалі парниковий ефект – це така цікава річ. Тому що якби не було парникового ефекту природнього, то планета Земля була б непригодна для життя взагалі. У нас була б там температура середня нижче 0 градусів на планеті. Тобто життя було практично неможливо. Тобто це благо для планети, парниковий ефект. Однак, коли вміст парникових газів перевищує певні критерії, тоді це благо стає для нас пасткою для планети. Знову ж таки, повертаючись до неоднозначності цього всього, парниковий ефект і збільшення СО2 в атмосфері. До речі, СО2 – це 80% парникових газів. Решта не мають такого впливу, як СО2. То це благо для рослин. Це саме той фактор, який підвищує
урожайність сільськогосподарських культур. Так що це такий цікавий момент. Але повертаючись знов-таки до заяви про стан глобального клімату, скажу про Україну. Що за нашими висновками, такий в Україні, це був четвертий найтепліший рік за весь період спостережень. Наша температура перевищила норму на 1,7. Тоді як середнє світове підвищення – це близько 1 градуса. Тобто Україна теплішає швидше, ніж багато інших країн. Ну, навіть тієї Західної Європи. Хоча 18-й рік він був унікальним в тому плані, що саме Північна і Західна Європа вона потерпала від спеки. Тобто там перевищення середньорічної температури були найвищими, вищими, ніж в Україні, в Молдові і так далі. А що це для нас може означати? В нас буде більш засушливим цей клімат? І взагалі про яку кількість років говориться? Тому що, знаєте, коли говориться про клімат загалом, то здається, колись там ще через якихось там 100 років щось зміниться, знаєте? Так, ну 100 років це дуже цікаво, тому що ми, ну, величезне завдання для кліматологів всього світу все-таки спрогнозувати, який буде клімат. Ну, гарно прогнозувати на 100 років, ніхто не провірить, розумієте. Ну, але клімат змінюється вже зараз, вже дійсно, от зараз, навіть так, вже інші рослини можна вирощувати, знову ж таки, сільгоспвиробникам, більш теплолюбиві. Про наслідки, так. А що стосується сценаріїв або проекцій, як зараз кажуть, або прогнозу клімату, не погоди, тому що це різні речі, так. Ну не різні, пов'язані, але дещо різні, то дуже важливо мати сценарій або прогноз хоча б на 10 років. Це дуже важливо для стратегії, не тільки в сільськогосподарському виробництві, ну і в енергетиці, і в інших галузях, які пов'язані з кліматом, а з кліматом там пов'язано все, навіть доля певних історичних формацій. Тому що якщо згадати історію, то саме такі кліматичні катаклізми, вони супроводжували певні зміни в історії народів. Наприклад, 300 років із 1000 років Україна переживала страшенний голод. Страшенний голод переживала Франція. Саме у 18 сторіччі, коли була Французька революція. Тобто такі речі, вони простежуються в історії. Ну, зараз я не буду вас грузити цим, але це насправді це дуже цікаво. Дійсно так, що клімат впливає на хід історії. На хід історії. І я навіть читала таке, що періоди глобального періоди потепління, які дійсно клімат же не, це ж не є просто тренд, що тупо підвищується температура і все. Є періоди певні там затихання цього підвищення, або навіть періоди, коли відмічається певне похолодання, однак тренд при цьому не змінюється. Так от в періоди таких кліматичних катаклізмів, наприклад, до неї відносять деякі мої колеги і навіть розпад Радянського Союзу. 89-й рік, коли це все почалось, там 90-й рік, це були самі ті роки, коли в Україні і в Росії відмічались найвищі температури. Тобто, а ви знаєте, я чула від науковця також і таку тезу, що коли висока сонячна активність, то на Землі відбуваються революції, різні такі. Так. Ну, я вважаю, ви теж вважаєте, що це може бути? Ну, як клімат впливає взагалі на людство. Візьміть греків, да? Чому вони зараз зовсім не такі, як були тоді, коли вони відкрили все? Чому? Астрономія, фізика і так далі. Що клімат сприяв цьому. Настільки благодатний клімат, що все росте, все є і все, в принципі, без особливого труда дістається. Тоді як ці північні народи, вони боролись за виживання в холодному кліматі. Ну, зараз я вважаю, що греки, так сказати, наступні покоління, вони відпочивають. Після того, як в Греції стало тепліше порівняно з тими трохи часами. Тепліше, але ж ті покоління, вони відкрили все.
Тобто в них зараз холодніше, клімат змінився, і вони вже нічого не відкривають? Ні, вони просто відпочивають. Я маю на увазі покоління за ті великі відкриття, які зробили їхні предки, прямо так скажемо. Ну, це таке не наукове. Так, це, але це теж все дуже цікаво, тому що це все дійсно науковці слідкують і за цим, не тільки за, звичайно, і роблять якісь аналізи, висновок. Так. Скажіть, а от коли показують ці фільми такі апокаліптичні, там заливає водою, там все... Є дані, ось ми вже з вами згадали про те, що можливо, і, наприклад, частина Лондона буде свого часу затоплена. Так. Кажуть, Нідерланди, вони знаходяться дуже так. в такій небезпечній зоні. Ну, те, що температура підвищується, температура повітря, це, так сказати, один аспект проблеми. А те, що підвищується рівень світового океану, і саме це загрожує і Великобританії, і Нідерландам, і дуже багатьом країнам. Штатам. І Штатам, так. А Штатам взагалі це буде, так сказати, за те, що вони не підписали Паризьку угоду. Да. І, до речі, той холод, який там вирував на середньому заході Штатів, то мої колеги шуткували, що це їм за те, що вони не підписали Паризьку угоду. Це не хочуть знижувати викиди? Не хочуть знижувати. Ну, звичайно, це ж економіка, це гроші, це все, дуже все складно, ці міжнародні угоди. Україна тут дещо в виграшному стані, що з промисловістю у нас не дуже зараз, да? Тобто викидів хоч у нас... Хоч в чомусь є позитивний момент. Викидів у нас мало, тобто ми можемо турбувати квотами. Робили рейтинг найбрудніших, найчастіших саме промислових міст. І, чесно кажучи, є міста так, де слідкують за викидами, ставлять нові фільтри на заводах. Ну, а є, де розповідають просто, ну, дуже жахіти, такі, да, так, дуже речі. А чому ж тоді там не вкладають? Це ж здоров'я людей. Ну, це вже економічні питання. Так. Це економічні питання. Я тут не відповідаю. Ну, тобто на це впливати складно, да. Це тільки це, питання мабуть, певний бізнесу і перевірок, так, очевидно. Певний рівень розвитку суспільства, країни і так далі. Якщо багато там багатих країн високорозвинених, вони взагалі відмовляються від викопного палива. Тут ви ж говорили з Лановим і про сонячні батареї, так, і про так. вітряки і так далі. От що ви були в Австрії, я коли перше потрапила туди, щоб мене здивувало це кількість вітряків. Я вперше в житті їх бачила взагалі. Тобто це високорозвинена країна, яка турбується про свою екологію, про здоров'я, про воду, про харчі екологічно чисті. Ну, треба все-таки, мабуть, щоб ми досягли такого. Ну, а вам доводилося костюм? Говорити з представниками там держави чи якихось міністерств профільних саме на цю тему? Адже ситуація така, що від бізнесу то можна чекати соціальної відповідальності, але можна і не чекати. А от коли вже держава це бере під свій контроль, більш жорстко контролює, висуває якісь умови, це вже інше питання. Знаєте, що стосується держави? Звичайно, гідрометеорологічна служба, яку я представляю, це як атрибут кожної країни, яка сама себе поважає. Навіть в африканських державах є гідрометеорологічна служба. Ну, не всіх, до речі, деякі тільки організовують. Тобто ми дійсно, займаючись такою роботою цікавою, звичайно, доносимо наші висновки, наші сподівання. У нас є інститут гідрометеорологічний, який займається саме розробкою цих сценаріїв і так далі. Ну, щоб на це сильно звертали увагу, ні. На жаль, у нас таке споживацьке відношення до цього. От, наприклад, візьмемо сільське господарство. Да? Минулого року Україна отримала рекордний урожай зернових. 70 мільйонів вперше. Да? При цьому 35 мільйонів в валовому зборі склала кукурудза. Кукурудза – така прекрасна культура, яка вдячна клімату і погоді. Тобто вперше було зібраний такий урожай, і велика була складова там саме погодна. Тобто кліматична за рахунок того, що у нас збільшилось теплозабезпечення території, а погодна завдяки тому, що в липні вчасно прийшли дощі. Так, ну, це так
піднесло наших аграріїв. Це, так сказати, ну, звичайно, приємно, рекорд. Прийом, рекорд, так. Да. Тобто, якось таке розслаблення, що так і буде наступного року. Хоча ніхто про це не скаже. За сценаріями зміни клімату, такі 10 років у нас можуть бути такими спокійними і досить сприятливими саме для виробництва сільськогосподарської продукції. Але надалі, там, якщо взяти наступні там, 10 років, то при таких темпах підвищення температури, яка спостерігається наразі в Україні, через 20 років нам уже на 50%, а можливо, 60% території буде катастрофічно не вистачати вологи. Тому що Україна, вона засушлива країна. Ми не отримуємо тої кількості опадів, яка необхідна для безпечного виробництва. І якщо не вкладати сюди кошти, не вкладати кошти в зрошення, в адаптацію сільського господарства до тих змін, які вже відбулись, які прогнозуються, то ми можемо мати там через 15-20 років таку... Як не крути, а треба думати на перспективу. Абсолютно. Ну, я хочу зазначити, що наше Міністерство сільського господарства, або МінПК, вони, в принципі, звертають на це увагу. А Мінекології? Ну, Мінекології, вони займаються більш такими бюрократичними речами, там, міжнародними угодами і так далі. А саме адаптації, пріоритети, Міністерство аграрної політики, воно звертає на цю увагу. Чи робиться щось тут чисто практично, я не готова відповісти, але то, що вони проявляють інтерес. І от минулого року була завершена робота спільно з ФАО, з Всесвітньою продовольчою організацією, яка визначала пріоритети в сільському господарстві в зв'язку зі зміною клімату. Це стосувалося не тільки рослинництва, це стосувалося і тваринництва. Тому що тварини потерпають і будуть потерпати і надалі. Це стосувалося аквакультур і це стосувалось лісів. Також дуже таке складне питання. Пані Тетяно, якщо у нас такі хороші землі, а для інших країн є загроза, що там частина буде затоплена, чи будуть якісь там природні катаклізми, наскільки закордонний бізнес може зараз, скажімо, цікавитися нашими територіями? Я думаю, що дуже може цікавитися. В принципі, сюди не треба вкладати навіть великих коштів, якщо робити це завчасно. Да? Переносити сюди чудовий досвід інших країн. Той же Ізраїль, ну, це вже, так сказати, набило оскомину. Але ж дійсно країна, в якій половина країни отримує там, ну, настільки мінімальну кількість опадів річних, і країна, яка забезпечує не тільки себе, дуже багато країн овочевою продукцією. Тобто цей досвід зрошення, який у них є, цей зрошення по адаптації до високих температур, які у нас вже спостерігаються і далі, такі періоди будуть тривалішими, температури будуть вищими. Перенести цей досвід, це було б дуже класно. Головне тільки зберегти наші землі, бо, як сказав наш студій Олександр Мороз, хто володіє землею, той володіє державою. Так, хто володіє харчами, той володіє світом. Що володіти, хоч будь у тебе там золото, валюти, все, завались. Ну, якщо тобі нема чого їсти, то пробачте. Найбільш цінний товар, так, продукти харчування. Пані Тетяно, чи можна зараз, скажімо, дати якийсь прогноз от на завершення програми нашим глядачам з приводу погоди? Адже, як відомо, надовго не можна прогнозувати, але там буквально на скільки? На кілька днів можна? На кілька днів. Погода така складна річ. Так. Тому клімат прогнозується, до речі, більш надійно, тому що це нетривалий період, і кліматична система, вона інерційна. А погода більш примхлива. А погода примхлива, дуже часто змінюється період. Ну, починаючи із там, вівторка. Так, да, з вівторка і на 10 днів. Так. На сьогодні це виглядає так, що вівторок, це у нас 5 число, да, десь 5, 6, 7, почнеться деяке зниження температури повітря. Тобто вночі це буде мінус 2, мінус 4, а в день це буде плюс 2, плюс 3 градуси. Це на більшій частині території України. На півдні ці температури будуть вищими, там 5-6 градусів. Тобто можна говорити про те, що повільно почались
весняні процеси. Розтанув сніг, якого було дуже багато в центральних областях, але танення відбулось таке щедне, таке класне, тобто ґрунт талий, більшість цієї води пішло на створення шикарного такого ресурсу вологи для озимих культур, які знаходяться на полях. На сьогодні ми не бачимо там сильного похолодання, і я хочу зазначити, що такий розвиток процесів весняних, він найбільш бажаний. Нема такого різкого валу тепла, коли б це розпочалась там така бурхлива весняна повінь, затопила б там дуже багато всього, в тому числі і сільгоспугідь. Хоча вже весняна повінь в Закарпатті і в Прикарпатті розпочалася. А дощі будуть? Значить, ці 10 днів буде мінімум дощів, тобто майже буде сухо. Дякую щиро. Дякую, пані Тетяно, що завітали до нас, що ми підняли цю важливу тему зміни клімату, бо згадаємо так, про що ви говорили, що насправді, з одного боку, воно то може й добре, потепління, і можна так там інші культури більш теплолюбиві вирощувати, а з іншого боку, на Україну може чекати нестача вологи, і це буде абсолютно великою проблемою. Нестача тому треба вологи, готуватись завчасно. Високі температури, непристосованість наших великих міст до таких температур, наш транспорт. Тобто це такі стреси і для здоров'я людей, є маса негативних моментів. Яких але треба уникнути, підготуватися. І використовувати тільки позитивні. Так, я дякую вам щиро за цю розмову. Спасибі, що завітали. Нашою гостею була сьогодні Тетяна Адаменко, керівник відділу агрометеорології Українського гідрометцентру. Дякую, що ви з нами і залишайтеся на каналі «Правда тут».